Лідер батьківщини Юлія Тимошенко – найбільш вірогідний переможець президентських виборів, якби такі відбулися в середині березня. Про це свідчать результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. За неї проголосували б майже 21% серед тих, хто визначився і пішов би на вибори. За діючого главу держави Петра Порошенка проголосували б трохи менше 18%. За третього у президентському рейтингу Олега Ляшка – 12%. У разі виборів до Верховної Ради, згідно з цим опитуванням, за батьківщину готові голосувати понад 18,5% тих, хто визначився зі своїм вибором. Більше 13% готові голосувати за опозиційний блок і майже 11,5% за блок Петра Порошенка.